Історію полюбила кілька років тому, говорить 11-класниця Марія Чернявська. Якось дитинство повелось так, що для мене історія була легкою, для мене легко запам'ятовуються всі дати, всі оці зв'язки між подіями. І для мене це цікаво, це як дивитися серіал. Тепер вона навчається в класі історичного профілю, а від цього, каже, любов до деталей, по грудь чи то назв вулиць. Зараз я йду вулицею Іллєнка, яка раніше називалась Горького. В останній рік навчання у школі історії України Марія вчитиме зі змінами. Це поглиблене вивчення російсько-української війни, нова термінологія стосовно расизму, цієї ідеології Росії. І це лише частина того, на що буде зосереджена увага, говорить кандидат історичних наук, директор Черкаської гімназії номер 31 Сергій Шамара. Акценти зміщуються на те, що все-таки український грант-наратив, основний, національний, він має домінувати. Такі зміни просилися давно, каже пан Сергій. Науковцями напрацьовано, як трактувати ті сюжети російсько-української історії, спільної, як колись нам нав'язували, чи насправді відмінної, чи навіть драматичної, там, де ми воювали з цією країною, а вона, точніше, з нами. От вони підлягають повній, ну як то кажуть, критиці і зовсім іншій подачі в історичних підручниках. Частину тим переглянуть, як то події Хмельниччини, Переяславську угоду, період руїни. Це може бути і пізніші періоди в Російській імперії 19 століття, коли насаджувалася російська мова. Деякі ж періоди вивчатимуть пильніше. Ось тут, на стіні другого поверху гімназії, серія банерів зі знаковими для області та країни подіями, а також одностроєм українських військових. Цей сюжет не розкритий настільки, скільки на цьому стенді, тому що це Холодноярська республіка, десь там інколи спорадично можуть згадати її, але суть залишається в одному, що ці ж самі традиції піднімають, в тому числі зараз, наші хлопці. Новий погляд на минувшину почав з'являтися ще до повномасштабної війни в рядках наукових праць та художніх творів сучасних авторів, розповідає бібліотекарка Ольга Дяглюк. Навіть для мене, яка любить дуже історію, я зараз ті переглядаю книжки, я бачу ці факти, зважую їх, зовсім по-новому сприймається. Ну, ви знаєте, справді відкриття. І ними читачі цікавляться частіше, каже пані Ольга. Це як і книги на тему козацької доби, це і постаті історичні, визначні битви, визначні події. Так, це і сучасна тема, зокрема, тема Криму. Поки зміни до шкільних підручників не внесені. Це питання часу, каже Сергій Шамара, і вони відповідь на повномасштабну збройну агресію Російської Федерації проти України. Тетяна Рева, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкаси.